Це буде цьогорічний саміт НАТО у Вільнюсі. Так ось Україна має там отримати чітке зелене світло для вступу до Альянсу. Про це у своєму твіттері написав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, саміт НАТО у Вільнюсі перевершує за своїми значенням усі попередні зустрічі. Пан Подоляк вважає, що політичні лідери країн Альянсу мають усвідомлювати свою глобальну і історичну відповідальність перед планетою. Наш радник, мається на увазі Михайло Подоляк, також зауважив, що окрім чіткого зеленого світла для вступу України в Альянс, на саміті мають прозвучати конкретні масштабні рішення щодо посилання, щодо посилення військової підтримки ЗСУ з боку, власне, наших партнерів.